приблизно два тижні тому назад освітяне місто почали збирати для наших хлопців, що на сході перебувають, одяг, продукти харчування. В першу чергу це великодній набір. Також до цього долучилася ще Чернівецька міська рада. Знаю, що там купили пилу, взуття, зарядні прилади. Ну, в принципі, долучилися освітяни, батьки. Найкращі батьки в нашому місті – це Чернівецькі. І, звісно, річ, долучилися паралельно і діти частково. Також, ви знаєте, що ми вчора проводили ярмарок. Ті продукти, які залишилися, не були зреалізовані, їх дуже мало залишилося, також вони потрапили сюди. І все це від'їде сьогодні ввечері, поїде на схід. Поїхав один раз, два, а потім уже хлопці звідти дзвонять, будете їхати, то може то, може то. І так села допомагають, замащують печі хліб, дуже наші хлопці хлібу радуються домашньому. Бо там, іменно на передньому краї, там проблема з хлібом, бо їм треба їздити десь його шукати, бо туди нічого не доставляє. Там все те, що волонтери привозять, другої їди немає. Хочу вам сказати, що там еліта України. Хоч не всіх, звичайно, вища освіта і тому подібне, але там українці. Хоч і розмовляють на різних мовах, і на російській, і на українській, але вони українці. З нами їдуть два священники, отець Юрій і отець Анатолій з церкви Парасковеї. Вони там будуть правити службу, святити Пасху. Я їм хочу побажати, щоб ці подарунки, які вони отримають від дітей, нагадали їм про рідну домівку, про те, що їх там чекають, і побажаю їм пошвидше вернутися додому.